Щорічно 28 липня відзначається Всесвітній день боротьби з гепатитами. Як свідчить статистика, в середньому кожна 12-та людина в світі є носієм вірусу гепатиту Б або С. Саме гепатит є причиною цирозу і раку печінки. Водночас більше 80% інфікованих навіть не здогадуються про свій діагноз. Чому гепатит називають лагідним вбивцею, які його різновиди та як вони лікуються сьогодні, з'ясовувала Наталія Ткачук. Гепатити – це захворювання печінки. Вірусними гепатитами Б і С у світі хворіють близько 325 мільйонів людей. І 1,5 мільйона з них щорічно вмирають від самого захворювання або ускладнень, до яких воно призводить. Фінальною стадією хвороби є цироз або рак печінки. Водночас лікарі запевняють, що це захворювання виліковне. Головне – вчасно його діагностувати. Тетяні Кузьменко поставили діагноз гепатит С у 2010 році. На боротьбу з хворобою жінка витратила 7 років життя. Це була зима, і я спочатку подумала, що в мене вітаміноз і нехватка сонячного світла, і просто загальна втома. А я прокидалася вже втомленою, і була така кльова аналогія, я прокинулася так, наче я всю ніч розвантажувала вагон. І в мене була проблема з харчуванням, мені дуже хотілося їсти, я була голодна, але через нудоту я не могла цього зробити. У жінки були наявні симптоми гепатиту С – слабкість, нудота, пожовтіння білків очей. Це дозволило виявити хворобу на ранніх стадіях. Тетяні пощастило, адже дуже часто гепатит С протягом багатьох років в організмі людини не проявляє жодних симптомів і виявляється лише на стадії цирозу. Дуже часто якраз гепатит С називають хворобою «ласкавий вбивця», тому що відсутність симптомів, досить довгий перелік часу може привести до цирозу або інших незворотніх процесів в організмі, але при цьому людина нормально функціонує, нормально себе почуває, але ласкавий вбивця тихенько зсередини роз'їдає органи. Єдиним доступним на той час лікуванням була терапія. Її ефективність складала всього 42% і могла викликати побічні ефекти. Шкіряні висипи, шкіряний зуд, анемія, лейкопенія, різні інфекції. І тому ефективність була невисокою, поки в 2015 році не вийшли в світ прямі противірусні препарати, які ми зараз легко застосовуємо. Одна таблеточка або дві таблеточки на день, 3 місяці. Людина навіть не помічає, що вона приймає ці препарати і виліковуються. Це дійсно революція в лікуванні гепатиту С. За допомогою цих препаратів Тетяна за 3 місяці повністю одужала. Ще будучи хворою, жінка народила абсолютно здорову дитину. Та роки життя з гепатитом показали, що суспільство не завжди толерантне щодо хворих людей. Мені назначили ковтати зонд. І прийшовши на прийом, лікарка побачила, або медсестра, я вже не пам'ятаю, побачила діагноз гепатит С і сказала: «Ні-ні-ні-ні-ні, такі як ви мають ходити тільки до приватних клінік. До нас ні-ні-ні, ніколи-ніколи». Насправді гепатити поділяються на різновиди, і не всі є заразними. Гепатити за причиною виникнення бувають – вірусні, тобто спричинені вірусами із класифікації А, Б, С, Д, Е. Токсичні гепатити – спричинені надмірним вживанням алкоголю, медикаментів чи хімічних речовин. Стеатогепатит – це жирова дистрофія печінки. Вона виникає внаслідок переїдання, відсутності фізичної активності, тобто залежить від способу життя людини. Аутоімунний гепатит – захворювання печінки, при якому організм людини виробляє антитіла проти важливих компонентів печінки. Хронічний вірусний гепатит – це завжди була проблемою, тому що це була більшість пацієнтів, які страждали на цирози, гепатоцелюлярну карциному, і саме вони складали більшість пацієнтів в трансплантації печінки, яким виконувалася в світі трансплантація. Зараз вони поступаються іншим, особливо алкогольних хвороб печінки. Ризик зараження вірусами гепатиту Б та С існує при всіх маніпуляціях, пов'язаних з кров'ю. Гепатит Б та С передається через незахищені статеві контакти від матері до дитини під час народження, використання нестерилізованих побутових та професійних приладів після інфікованої людини, зубні щітки, бритви тощо, під час переливання крові та її компонентів, небезпечні медичні та інші маніпуляції, пов'язані з контактом з кров'ю, манікюр, татуювання або пірсинг. Тож обирати місце для відповідних процедур варто з особливою обережністю. І, звісно, в кожній тату-студії, студії пірсинга, в будь-яких боді-модифікаціях має бути стерильний апарат. Тобто це або сухожар, або автоклав. Сухожар – це як духовка. Звісно, майстер має
готовить свое рабочее место, доставать весь стерильный инструмент, показывать, что на месте все индикаторы стерильности, что игла открывается и не используется с кем-то еще непосредственно перед клиентом. Кількість інфікованих гепатитом С в Україні оцінюється у 1 мільйон 300 тисяч людей. Проте фахівці наголошують, що більшість з них ще не знають про свою хворобу, а єдина запорука швидкого одужання – раннє діагностування. Наталія Ткачук, Олександр Хан. Новини «Правда тут».